Був сьогодні суд, я так розумію, у судді Вишера. Що там вирішилось чи не вирішилось? Ну, скажімо так, від потерпілих ми зробили максимум, що могли, навіть були сльози. Ми задавали питання адвокату, задавали питання, скажімо так, конструктивні, але суд ухвалив зняти. Зняти арешт з того майна? Так. А що в кінці, були якісь емоції, хтось комусь кричав, хтось продажний, непродажний? Ну так, було діло. Да, було таке, да? Так. І що тепер ваші от відчуття? Ви повернули собі дитинку, яка чекала тут на вулиці? Ну, відчуття... Якийсь розпач є, чи будете боротися до кінця? Звичайно, я розчарована. Розчарована нашим судом. І вважаю, що не до кінця були розглянуті усі докази, усі аргументи. А могли суд цим зацікавити? Ми? Ні. Інші люди? Я думаю, звичайно, тому що аргументи ми надавали. Аргументи надавали і слідчі, прокурор так само, але... А що сказали, що недостатньо доказів? Та навіть нічого, просто зняли арешт. Ухвалено, позов на апеляцію.